Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події п'ятниці, 29 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 23 із 29 проєктів бюджету участі перемогли у конкурсі громадських проєктів Хмельницької міської ради. Усі вони реалізовуватимуться в 2020 році. За всі проєкти бюджету участі проголосувало майже 9200 жителів міста. Про це розповіла головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. Для реалізації проєктів в міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень, каже головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міськради Оксана Казмірчук. По сферам переможці проєктів розподілились наступним чином. В галузі житлово-комунальне господарство і освіта – по 5 проєктів переможців. В галузі охорони здоров'я, культура – по 4 проєкти. Спорт та молодіжна політика – 3 проєкти та 2 проєкти в соціальному захисті. Один із проєктів, який переміг у цьогорічному конкурсі громадських проєктів – це облаштування пізнавально-інформаційного центру дитячій бібліотеці філії номер 10, що на вулиці Тернопільській, 32. Його автор – бібліотекарка Анна Слободян розповідає. Проект «Смолтаун бібліотеці» – це комфортний інформаційно-пізнавальний центр, безкоштовний, бо він включає в себе поділення бібліотеки на 3 зони – це бібліогейм, вайфай-зона і бібліосінема. Ми плануємо з дітками допомагати їм виконувати домашні завдання. Вони будуть це робити в комфортних умовах, тому що проектом передбачається закупити комп'ютери, лазерний кольоровий принтер, сучасні комфортні меблі, такі як диван, стільці, мішки, столи, які розкладаються, і діти будуть над цим працювати, вони будуть створювати свої міні-проекти, зараз це в школі дуже актуально, презентації, зможуть переглядати фільми і так само і розважатися з нами, під нашим наглядом. Для підвищення комфорту пацієнтів при здачі лабораторних обстежень хмельничанка Альона Мединська запропонувала запровадити в лабораторіях поліклінік міста інформаційну систему. За її наявності, каже авторка проєкту, пацієнти та лікарі матимуть можливість отримати результати обстежень на мобільний телефон. Згідно нашого проєкту, який ми подавали на бюджет участі, сума зазначена у 148 тисяч, буде нам достатня для того, щоб закупити програмне забезпечення для 4 лабораторій в різних поліклініках. Це є 2, 3, 4 та 5 лабораторії, яка колишня залізнична лікарня. Також буде отримання ліцензії на користування лабораторною інформаційною системою та проведення навчання персоналу цих лабораторій, щоб вони знали, як правильно вводити результати аналізів, вносити дані пацієнтів, формувати електронні направлення, формувати базу. Нагадаємо, голосування за проекти здійснювалося через електронний сервіс «Громадський проект» і тривало з 7 по 21 листопада. Загалом комісія допустила до голосування 29 проєктів з 63, що були подані на конкурс громадських проєктів бюджету участі міста Хмельницького. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, в одній аварії є травмовані. 4 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили вночі патрульні поліцейські в обласному центрі. На службу 102 надійшло 58 викликів. Інспектор каже, хмельничани скаржилися на порушення тиші вночі, розпивання алкоголю у громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 69 випадків. 11 дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. З її слів, це 9 хлопчиків та 2 дівчинки, з них одна двійня. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – кілограм 400 грамів. Друге місце у спеціальній номінації «Єврейська спадщина» посіла світлина хмельницького краєзнавця Ігоря Западенка. Про це розповів Суспільному автор фотокартки, заступник директора Державного історико-культурного заповідника «Межибіж» Ігор Западенко. За його словами, це особлива тематична номінація, яку цьогоріч вперше оголосили на міжнародному конкурсі фонду «Віки любить пам'ятки». Каже, на фотографії відобразив ставлення до пам'яток минуле і сьогодення єврейського «Межибіжа». Цікаво те, що
із Хмельниччини. У нас кілька авторів, кілька фотографів взяли участь у цій номінації. І загалом відзначено 11 світлин, із них одна чернівецького автора зайняла перше місце, а 5 світлин відзначені другим місцем. Ну, власне кажучи, друге місце є у тієї фотографії, за яку йде мова. Це фото єврейського цвинтаря у Меджибожі, власне того, де поховані діячі руху хасидизму на чолі з Ізраїлем Баалшем Товом. Але це фотографія надгробків, які поряд із могилою Баалшем Того. Один з них – це поховання Герша Острополя. За кілька секунд ефір суспільного мовника «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.